Чому? А ось, все, ми підпишемося зараз. Підписатися, є, підписатися, дивися. Дивись, який дядя познімав відео круті. Дивись, автоекзотик, о, от ми будемо ходити. Ми ще вечором підемо сюди. Через комп'ютер вже, мабуть. Данік, дивись. Синуть. Бачив? Подобається? Ну, все. Давай фотографуємо з машини. Чи є? Самі екзотичні не можна. Вони найдорожчі. Ну, це вона така. В тому році була ще вужча. Ще вужча. Та нічого, ми зараз перейдемо. Куди ви йдете? Тут темно було ходити якось.